Історія написана в підвалі. Хмельницький обласний театр імені Михайла Старицького готується до прем'єри інтерактивної вистави «Маріуполь. Надія на світанок». Що важливо, ставитимуть її в укритті. Так не лише безпечно, а й максимально наближено до подій, описаних в п'єсі. Вони всі змушені вживатися в бомбосховищі через те, що є загроза, їхньому життю, і через те, що напала Росія, і вони всі тут змушені шукати нову Україну. Актор Ярослав Кузик виконує роль українського військового на ім'я Дмитро. Хлопець каже, в тилу передавати усю біль подій сьогодення важко, але так необхідно. Своєю роботою ми хочемо показати все-таки, що ми обов'язково переможемо. Надія на майбутнє є в будь-якому разі, і потрібно триматися, не падати духом. Усі персонажі – жителі Маріуполя. Вони різного віку та з кардинально протилежними поглядами на війну. Хтось – затятий ватник, інші, навпаки, підтримують Україну. Проте їхні дороги вимушено переплелися в укритті, де разом ховалися від постійних бомбардувань. Є у нас одна героїня, яку звати Людмила, яка така затята ватниця. Вона така українофобка. Живе в Маріуполі, і вона розраховує, що прийде Кацап і скаже їй, не Кацап, а скаже їй, що все класно, все буде то. Але насправді такого не відбувається, і вона тут починає всіх строїти під свою дудку. Там вже з часом проросійські містяни почали розуміти, все не так, як їм здавалося раніше. Вона змінює свою думку, свою позицію, і це такий дуже сильний момент, коли вона повертається з-під обстрілів, повертається сюди в сховище з тим, що вона змінила ставлення до війни, до Росії, до загарбників. Виставу задумали як арт-терапію для глядачів, тож на одному показі буде близько 30 людей. Усіх безпосередньо задіюватимуть у процес. Вони будуть допомагати героям будувати місто мрії на руїнах війни. Закладені у нас фарби, пензлики, фартушки спеціально для глядачів. Тобто глядачі під час вистави, там будуть моменти, де їм потрібно буде допомогти нашим акторам, нашим персонажам розмалювати цей простір в укритті. Марина Бортник та Марина Пінчук разом написали п'єсу ще на початку квітня. А вже в липні витвір отримав грант від Українського культурного фонду в розмірі 141 тисячі гривень. Завдяки цим грошам побачити прем'єру вистави глядачі зможуть 2, 5 та 9 листопада у Хмельницькому обласному театрі імені Михайла Старицького. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.